Бандеровець я. Народився в Чорткові. Вся правда життя, свобода чи смерть. Нортую в цю омгах повстанської крові. Наснагу дає та любов, що без меж. Бандеровець я. Народився у Львові. Життя за свободу і волю віддам. Пронявся я пам'ять рідної крові, що від славних батьків передалася нам. Бандеровець я з Івано-Франківська. Наснагу дає честь і гідність така. І з радістю йду до вкраїнського війська, де праведний дух козаків та героїв УПА. Бандеровець я з покоління киянин. Як матері голос, чую голос землі, що знає своїх всіх полеглих героїв, від київських русів до небесної сотні синів. Бандеровець я родился в Одессе. Скажу вам, друзья, в жизни все неспроста. Не стоит трепаться и тайны выкладывать прессе, коль душа патриота, как море, чиста и проста. Бандеровец я, коренной харьковчанин. Мой выбор сознателен, я пред отчизной в долгу. Пусть суни чечен или казак, или станичник дончанин, достойный отпор дать за неньку в країну смогу. Бандеровець я із Донбасу. Не вірите? Даром. Я був на Майдані, під плини кача, братів я поважав поутру. Обіда взмиває і серце пилає воїнственним жаром, когда Україні свободной враги навязали ненужную эту войну. Бандеровці ми, хай знають, зазумбовані всі росіяни з країни ГУЛАГу, у котрій є лідер Пуйло. Бандерицем бути – це гідність і честь для достойних. Країни свободні, що стала за правду добро. Бандерівці ми, бо вітчизні свої, всеосяжно належим душею. І де б ми не жили, для нас сподівання і цілі одні. Як треба, ми зможемо все розписатися кров'ю своєю. За неньку в країну і душу, і тіло положимо свої. Слава Україні! Смерть ворогам!